Вітаю в ефірі програма «Артафіша» – інформаційно-культурний блог, в якому ви кожного дня маєте нагоду дізнаватись, чим живе наше місто та що цікавого у ньому відбувається. Підбірка найактуальніших івентів уже за мить. Мене звати Любов Ступчук, і ми починаємо. Зовсім скоро у Львові відбудеться головна подія автожиття України – фестиваль New Car Fest 2018. У Львівській філармонії відбудеться низка цікавих концертів у межах фестивалю музики Кендлінгера. Відпочити і тілом, і душею незабаром відбудеться фестиваль середньовічної культури «Тустань-2018». Новинки провідних світових автомобільних брендів, тест-драйви, тюнінгові машини та ретро-техніка. Зовсім скоро у Львові відбудеться головна подія в автожитті України – фестиваль New Car Fest 2018. Особливе місце в експозиції займуть переможці всеукраїнського рейтингу «Автомобіль року в Україні 2018», а також претенденти на це престижне звання у 2019 році. Крім того, на гостей фестивалю очікують розіграші цінних призів і подарунків від партнерів. Для найменших автолюбителів передбачено окремий майданчик для відпочинку і розваг 7 та 8 липня на території Fest Republic. Захід триватиме з 11 до 19. Одне з найбільш фантастичних, неперевершених і знаменитих творінь балетного мистецтва. Львівська опера запрошує на Лебедине озеро. Це переказ старовинної німецької легенди. Молодий принц Зігфрід закохується у зачаровану принцесу лебедя Одету. Його щира любов і вірність повинні допомогти їй позбутись від лебединого прокляття чаклуна Ротбарта і повернути людську подобу назавжди. Постановка відбудеться 8 липня, початок 12:00. Австрійський композитор Матіас Кендлінгер запрошує на фестиваль музики його творів. 13 липня у Львівській філармонії відбудеться медитативна симфонічна поема «Зцілення» для струнного оркестру, поема «Блудний син», а також прем'єра симфонії номер 2. Музично супроводжуватимуть захід оркестр КНК «Філармонікер», тож поспішіть, початок 19:00. Хочеш незабутньо провести літні дні, взявши від них максимум драйву, позитиву та яскравих моментів? Тоді завітай на Грув-фест, який відбудеться упродовж 14-15 липня. Локація проведення залишається виправдано незмінною. Мальовниче заповідне урочище Борове розташоване у місті Великі Мости. Не прогав марафон якісної музики, який минулоріч впевнено увірвався в фестивальний простір. Старт 16:00. Липень лише розпочався, а Львівська філармонія уже знає, чим вас потішити у серпні. У межах третього фестивалю літньої пори відбудеться музика Франції у Львові. П'єр Зеборт на органі виконає програму наскрізь пройняту містикою сакральності французьких композиторів, котрі творили за органами майстрів 18-20 століть. Концертні гастролі П'єра Зеборта вже неодноразово відбувались у багатьох країнах. Нещодавно він із великим успіхом інтерпретував органну музику Франції в кількох містах України. У Львові ж концерт відбудеться 1 серпня, старт 19:00. Штурм фортеці, лицарські бої, танці, співи та навіть смачна кухня. 3 серпня стартує фестиваль середньовічної культури «Тустань-2018». Дійство за традицією відбудеться у мальовничій місцині Карпати у селі Урич у підніжжя старовинної Тустані, на скельної фортеці і митниці 9-16 століть. Приєднуйтеся і ви! На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!